Ти молодий, а це означає, що маєш перед собою безліч життєвих напрямів руху. Ти молодий, а значить володієш нестримною енергією драйву, позитиву та успіху. Ти молодий, а значить тебе попереду чекає безліч захоплюючих пригод. З вами проєкт «Ти молодий». Ми говоримо про таких, як ти. Ти тільки уяви, у світі налічується більше 40 тисяч професій. Серед найрідкісніших та найцікавіших, наприклад, заштовхувач пасажирів, збирач мурашок чи продавець мрій. Кожен фах, безперечно, унікальний по-своєму. А які професії обирають молоді жителі Полтави, дивіться далі. Кожна професія має свою неповторну родзинку. І насправді дуже пощастило тим людям, які працюють за покликом душі. А зараз ми запитаємо полтавців, які професії обрали вони і в чому особливості їхніх фахів. Як ви думаєте, яка професія найцікавіша? Журналіст. А чому журналіст? Не знаю. Можете пояснити? Скрізь можна поїздити, людей попитати, думку різну. Стоматологія. Ви вчитеся в медакадемії, так? А чим саме, чим вона особлива відрізняється від інших? Тим, що стоматологи допомагають людям лечити їх, тому що зубочисна система є неотлима частина всього організму. Поэтому мені подобається. Очень обширний профіль. Ви знаєте, в мене професія не актуальна. Яка? Я архітектор. О, круто. У всіх моїх друзів професії не актуальні. Декілька років назад це було IT. Всі товариші поїжджали, але вони працюють не в Україні, на жаль. Всі ми розуміємо, чому. Смотря в кого які інтереси. Та ж від того залежить. Ваші знайомі, наприклад, представники яких професій? Та різнообразних, і строїтелі, і художники, ага. І ну, стоматологи, врачі. Ну, в основному доктора, тому що я зараз вчуся в академії. Я думаю, повар. А ви на повара вчитесь? Да. Чим особливий цей фах, що в ньому є того, чого немає в інших? Тим, що цікаво працювати з таким молодим зараз колективом, зараз багато молоді, хто працює. Ну, цікаво. А потрібно слідкувати за своїм процесом, чи була чистота. А також би швидко віддавати всі закази, які замовляють. І щоб було це смачно, гарно, щоб люди задоволені приходили до нас не раз. Ого, я не знаю. Ви на кого вчитеся чи працюєте? Художник. О, вчуся. Трішечки про цей фах розкажіть, чим він особливий. Особливий, ну, не знаю, творчим підходом. Не знаю, цікаво вчитись. Не сидиш там, ставши руки за партою. Ну, взагалі цікаво дуже. А в дитинстві взагалі там космонавтом, ну, всяке таке. Ну, ми працюємо, але не тут. Він працюємо в інтернеті. Ну, я вам маю сказати, що це в кращому випадку якийсь дизайн інтер'єрів або щось таке, тобто якихось об'ємних рішень немає. Тобто я можу сказати, що професійної роботи дійсно стало набагато менше, вона залишилася у тих грандів, які мають досвід і працювали ще з часів Радянського Союзу, тобто це вищі школи, вони ще мають якісь замовлення, до них ще звертаються. А ті люди, які віком десь приблизно до 35, покоління, якому зараз там 25 або яке випустилося, воно не буде мати жодних шансів стати професіоналами, тому що ніде отримувати практику, на жаль. Юристи, технологи, не знаю, хто ще. Багато різних, також керамісти. Якщо врахувати те, що я зразу спочатку навчалася на медика, зараз я без двох хвилин інженер. Я думаю, якщо в молодості людина змогла знайти от своє, це дуже добре. А так, зараз спеціальності, професії, це дуже різні. Я навчаюся в юридичному в коледжі. Тобто ви майбутній юрист? Так. Як ви думаєте, це зараз популярно, це зараз має підстави? Це має такі підстави, дуже класно. Я думаю, що це сама фахова така, ну, в дане время це дуже актуально, тому що зараз у нас в Україні відбуваються некі такі політичні, скажімо так, неопределенности. И сейчас дуже много не хватает фахових юристов, політиків, не хватает этих умных людей. І надо вивчатися именно на цю професію, тому що надо очень сильні, крупні мозги в юридичній сфері діяльності. На медичну сестру. Ага, що цікавого в цій професії? Все цікаво. Що? Навіть не знаю. Ну, хоч якісь варіанти є. Радіоелектромеханік. Ну, вообще, в мене професія повар, но работаю я в Полтава-домофон, как бы. А професії повара, що цікавого? Чисто по душе. А чому не працюєте на спеціальності?
Немає можливості такої. Яка професія нині найактуальніша, найцікавіша? Найцікавіша? Угу. Я вважаю, що найцікавіша професія, ну, чисто це моє враження, стоматолог. А чому стоматолог? Ну, ця професія, ну, я мріяв цю професію з дитинства. Хорошо. Слесарь. Слесарь. Чому саме слесарь? Він завжди знайде собі роботу на всіх шиномонтажках. Ага. Так як і лікар, я думаю, що це саме найцікавіше. В чому майбутній саме лікар? Особливість, чому саме лікаря для себе обрали? Ну, тому що це цікаво. Тому що, ну, я з самого дитинства так думала. Угу. Через, ну, батьки, по-перше, я не знаю, ще який лікар, а ну, у нас там на 6-му курсі буде розподіл. Тому я не знаю, треба гарно навчатися, щоб було так, як я хочу. Айтішник. Ви зараз працюєте за фахом, ноутбуком? Ви робите щось по роботі? Просто відпочиваю. Що не секрет, ким ви працюєте? Економіст. І як вам ваша професія? Нормально. Що в ній такого, чого немає в інших? Що в ній такого, чого немає в інших? Чесно? Настільки много ненужних вещей. Айтішник – це той, що розбирається в програмуванні, знає англійську мову і використовує в своїй професії. Як ви думаєте, перспективно це на майбутнє? Звичайно. Зараз розвивається світ, технології заповняють наше життя скоро. Все більше і більше. Не можу сказати, та, яка, мабуть, оплачується получше. Серед моїх друзів є мій, ну, найкращий друг, юрист. Він вважає, що є ще прокурор. Від загальної медицини нічим не відлічений, відрізняється. Що ж є в ній таке? Ну, що в ній є таке, що лікарі вважають, що стоматологи, вони не є справжніми лікарями. Ну, це насправді, тому що перед вами, як бачите, стоматологічна академія, де стоматологи, вони отримують як і стоматологічний диплом, так і лікарський. Кожному солоді. Дякую. Лично я учусь на банкіра, но в связи с последними событиями и потерей треть банков, ну, банков України, в принципі, эта професія стала неактуальна. Потеряно 5 лет. Ого. Даже не знаю. Наверное, бухгалтера какие-то. Зараз що популярно, які професії мають попит? Якщо раніше на юристи зараз юридичні спеціальності зараз дуже популярні. Я дуже медицинські теж, я думаю. А ви сам ким працюєте? Ну, лікар-інтерн. Лікар-інтерн. Що цікавого, особливого в вашому фасі? Особливого? Дуже відповідальна професія, якщо чесно. А ви гарно вчилися в університеті? Достатньо. До вас не страшно? На добре. Ні, не страшно. Дякую. Вхід дорослим тільки у супроводі дітей. Таке гасло національного проєкту «Місто професій», яке відбувається у корпусному парку прямо зараз. Чим дивують і розважають юних полтавців, дивіться далі. Які сфери діяльності існують у світі? Чим особлива кожна із них? Полтава – восьме місто, яке долучилося до всеукраїнського профорієнтаційного проєкту для дітей «Місто професій». Місцеві підприємства, установи, організації та навчальні заклади представили по кілька різних професій. Діти від 2 до 18 років могли ознайомитися будь-з якою. У заході було задіяно багато молоді. В цьому році в Полтаві виставлено більше 100 локацій. Дуже багато різних таких професій, робітничих і наукових. Для малечі це дуже цікаво. Був спочатку величезний ажіотаж, оскільки кожна з дитини отримувала паспорт громадянина міста професій. З цим паспортом вони приходять на локації, де їм ставлять відміточки. Вони спочатку пробують виконувати ті функції працівника, ставлять відміточки і дають такі невеличкі номінальні грошики. Після чого ці грошики можна обміняти на сувеніри, солодощі, невеличкі такі подарунки від міста професії. Як співорганізатори, ми взагалі дуже задоволені тим, що сьогоднішній день багато дітей прийшло своїми батьками. І ви бачите, тут цікаво не лише дітям, а і їхнім батькам. Бо деякі нюанси по деяким професіям, вони подані зараз
так цікаво в ігровій формі для дітей, що навіть батьки захоплюються тим, тією чи іншою професією і задумуються про те, а чому я не став тим чи іншим. Дуже приємно, хочу відзначити університет Кондратюка, 21 професія, 21 локацію люди готові представити, виїхати наочно, показати для дітей. Поліція також до нас долучилася, МНС, рятувальники, кінологи, діти там в заході з цих собак, там їм і команди, і за вушка їх трогають. Тобто, ну от, все, що ви бачите, все представлено, все клопіткою роботи в 2 місяці. Близько 3 тисяч дітей і батьків зібралися у корпусному парку. Для того, щоб дітки знайомилися з професіями, допоможе, не знаю, але як мінімум сьогодні цікаво. Яка найбільша платформа тут подобається з усіх, що є? З того, що ми бачили? Дуже класно на каві, нам сподобалось, там дуже класно зібрали людей. Там навіть без електрики, але пояснюють людям, діткам, як готувати каву, пояснюють, як з нею обходитися. І діткам дуже цікаво, тому що вони обліпили Катю буквально за декілька секунд і туди не пролізти. Сьогодні для вас розкрию чудову казкову професію, яка має назву бариста. В такому заході беру вперше, коли працюю з дітьми, беру участь вперше. Ну чудово, діти – це ті, хто не вміють обманювати. У них такий інтерес, вони запалюють вдвічі, і ти розумієш, що ти володар того фаху, яким може хтось захоплюватись. Круто дарувати їм частково оту казкову її частину цієї професії. Знаєте, кожен фах має якісь свої особливості, але і кожен фах має ті родзинки. Саме про ці родзинки повинні дізнаватися діти. Минулого року ми не знали за такий захід, а в цьому році ми добре обізнані в ньому. То нам дуже подобається, і я бачу, які враження отримують діти від цього, коли вони сідають в машину патрульних, коли вони одягають каску, коли вони займаються цими дорослими професіями, як наскільки вони ще наскільки розуміють, що це доросла професія, як це, ну їм це цікаво. Я думаю, що це дуже гарно вплине на подальший вибір їхньої професії. На кожній локації діткам розказували про професію у цікавій та ігровій формі. Рятувальник Віталій поділився, з яким обладнанням він виїжджає на виклик. Це у нас пневмоподушка для підняття важких грузів, бетонних плит. Ну, знову приміняється в завалах, потім носілки розкладні, каски, бензопила, бензогрес. Апарат ІДА для защити дихальних органів і слізистої оболонки глаз. Студентка образотворчого відділу Полтавського національного педагогічного університету імені Короленка Ярослава поділилася своїми думками. Насправді тут не важко, тому що діти на ходу розуміють, що потрібно робити, і вони дуже творчі, у них все виходить. До нас підходять різноманітного віку взагалі діти, так як дошкільного і постарше 12 років. Працюємо з різними віковими категоріями. Я з самого раннього дитинства тяжіла саме до малювання, тому думаю, я тут би надовго залишилася. Ви можете спостерігати велику кількість дітей, батьків, усі з відкритим ротиком, всім подобається, всі в заході, приміряють на себе, пробують, плетуть, заварюють каву. Тобто профорієнтаційний отакий саме аспект, дуже чудово, що він у нас має бути присутній в дитинстві. Не тоді, що коли діти обирають собі навчальний заклад, не знаючи, з чим вони зіштовхнуться. От цей захід на ці цілює нас на профорієнтацію для своїх дітей. Іноді батьки не можуть пояснити дітям, чим займається, наприклад, інженер. От, а зараз це наглядно, пройдіть, будь ласка, в нас все є, всі ці макети, як будуються ці всі креслення. Ідея, ми просто приєдналися, є співорганізаторами, так? В нас Полтаві вже проводиться втретє. Я сподіваюся, що ми цього року прийняли дуже великий досвід. Масштабний захід у Полтаві проходить не вперше. Ми залюбки сьогодні ходимо
по всіх локаціях, приймаємо, беремо участь. От діти з захопленням, і скажу чесно, мені також хотілося в деяких, ну, також хотілося б брати участь в тих самих майстер-класах, і я думаю, що це дуже велика подяка організаторам, дуже круто. Ми пройшли всі в локації тільки що самостійно, і мене зацікавили всі локації. Я не можу виокремити когось конкретно окремо. Це вже безпосереднє бачення суб'єктивне кожному, що зрозуміло, хлопчики більше тягнуться до військових спеціальностей, до таких мужніх спеціальностей. Дівчатка більш такі пробують себе і шоколад'є, і кондитерами, і медичними сестрами, і стоматологами. Тож обирайте професію за покликом серця. Воно завжди підкаже вам правильний напрямок. Мистецтво східного танцю з давніх давен зачаровувало нестримним магнетизмом, плавністю, гнучкістю та шаленою енергією жіночності. На сьогодні існує більше 50 видів цього хореографічного мистецтва. Найпопулярнішим та найвідомішим вважається класичний танець живота, який виконують жінки майже у всіх країнах світу. Серед полтавської молоді він, виявляється, теж дуже популярний. Подробиці далі. Східні танці – справжня філософія, мистецтво краси та витонченості хореографічних рухів. Вони заворожують та манять, дарують неабияку естетичну насолоду та відчуття легкості і гармонії. У цьому наші кореспонденти пересвідчилися на звітному концерті шоу-балету східного танцю «Діамант», який працює під керівництвом Анни Дейнеки. Займаюся я вже більше 8 років. Для мене східні танці, східне життя – це моя, перш за все, робота, моє задоволення, моє хобі, моє все. Учасниця колективу «Каріна» займається 1,5 року. За цей час, каже, багато чому навчилася. Дуже подобається. Для мене це прояв краси, в першу чергу це прояв жіночності. Східні танці, вони перш за все жіночні, вони дуже корисні для здоров'я, вони розвивають гнучкість, розвивають емоції. Ми можемо танцювати, показувати різні емоції на сцені, акторське майстерність розвивають. Також вони дають змогу видумувати різноманітні костюми, які хочеш. Сьогодні східні танці поширені в Україні. Нещодавно була створена всеукраїнська громадська організація «Українська асоціація виконавців східного танцю», зареєстрована Міністерством юстиції України, яка налічує в собі 18 обласних осередків. Вона сприяє розвитку східного танцю на території України, підвищує роль цього виду культурної діяльності у всебічному і гармонійному розвитку особистості. Східні танці відрізняються від інших те, що ти тут можеш танцювати соло. Ми розкриваємо талант дітей, і кожна стає в житті впевненішою, тому що вона виступає одна на сцені тільки з глядачем, і це надає їй впевненості у житті. Анна, молодий тренер, знає, що до дітей потрібен особливий підхід. Дітей вчити важко, але діти – це нагорода моя. Дуже приємно дивитися на їхні результати. Своїм діткам я побажаю бути самими собою завжди, залишатися щирими, відвертими, як на сцені, так і у житті. Спочатку було важко, а потім нормально. Перш за все, діти приходять і думають, що це танець з монетками. Але зараз це не танець з монетками, це зараз це ф'южени, це танець русалок, це Аспанія, як зараз буде у нас з моєю ученицею дует. Це, перш за все, праця животом. Вони дуже полюбляють, коли ми працюємо животом. Для дітей це запобігає всіх проблем зі шлунком, це також здоров'я. Вони цього не розуміють, але вони дуже полюбляють робити різні барабанчики, хвильки. Тренування проходить 1 годину. Інколи може 2 години. Це питання дотримуватися дуже важко, тим паче, якщо не підготовлена фізично. Плануємо і будемо танцювати всі танці. Тож нехай танці допомагають вам віднаходити баланс та отримувати шалений заряд енергії та позитиву. Ця українка ніколи не ходила до школи і ніде не вчилася малярству. Найчастіше зображала квіти, старанно копіюючи їх з натури і по-своєму інтерпретуючи світ, в якому вони могли існувати. А
сьогодні у Полтаві у зв'язку із процесом декомунізації одну із вулиць назвали на її честь. Хто вона? Талановита і загадкова. З вами програма «Ти молодий». І сьогодні ми знаходимося на провулку Клари Цеткін. Клара Цеткін – це більшовицький московський діяч. І що ще жінка значить для нашого міста? Про це ми запитаємо у наших полтавців. Що вони про неї знають і як вони до неї ставляться? І що для полтавців значить переіменування вулиць? Що, Катерини Білокур провулок з'явився? Я не знаю це. Так, да, знаю, звісно. Як до цього ставитися? Негативно. Не дуже. Чому? Ну, тому що я привик до старих названій. Нічого не знаю. Ніхто мене не спрашував, кого переіменовувати, вірніше, що переіменовувати і як. Тому я совершенно індиферентна. Клара Цеткін теж, якщо чесно. Ні. Треба вспоминати, ну це довго вспоминати, чесно говорю. Зараз воно не в часі і все. Ну, тому що зараз кожна копійка на ту чепуху, а тепер починає голову ламати. Ну, он, в початку вулиці є, типу, як, музейний музей, іменно імені от цього патріарха Мстислава. І що, він заброшений, краще б йому, ну, отреставрували, отремонтували його музей, чим в честь нього назвали вулицю, а заброшений його музей. Якщо б документальних проблем не було, то було б нормально, в принципі. Ну, у нас, в принципе, нет, ну, то есть там, когда права переоформляют, например, или документация уже на дом дальше, то есть с этим могут быть проблемы. Когда вызываешь такси, во-первых, что очень тяжело, ну, объяснить. Была на Пионерском, и одна женщина пришла до того, лаялась, что ей заставляют платить за, да, платить за переименование. Как вы взагалі ставитесь до этого процесса? Нормально, правильно все. Модернізація? Я думаю, все правильно, все таки треба робити. Катерина Білокур відома на весь світ художниця. Вона малювала все, що її оточувало, все, що вона любила. Землю, коней, людей, але найбільше – квіти. Цікаво, що достовірно змальовуючи кожен листочок, пелюсточку, художниця ніколи не зривала квітів. Вважала їх живими істотами, називала діточками. Могла далеко поїхати, аби намалювати саме ті, які їй до душі. І малювала обов'язково тільки з натури. Була твердо переконана, якщо квітку зірвати, вона втратить душу. І вже така на полотні теж буде мертвою. Малювання те вона назвала святим. Три її картини «Цар Колос», «Берізка» і «Колгоспне поле» були включені до експозиції радянського мистецтва на міжнародній виставці у Луврі. Саме там їх побачив Пабло Пікассо. І саме там він промовив слова, які потім облетіли всю планету. Якби ми мали художницю такого рівня майстерності, то змусили б заговорити про неї цілий світ. А ми пишаємося мисткинею і з гордістю називаємо на її честь один із полтавських провулків. Чи замислювався ти коли-небудь над тим, як проводиш свій час? Про що твої думки? Чим наповнене серце? Кожна мить життя неповторна, кожна хвилина унікальна. Дивися на світ із широко розплющеними очима, по-справжньому відчувай красу та даруй оточуючим добро. З тобою був проєкт «Ти молодий, бережи себе».
Намагайся не виходити на вулиці та не перебувати в громадських місцях наодинці. Утримуйся від випадкових знайомств. Не сідайте в авто з незнайомцями. Уникайте місць скупчення озброєних людей. Особливо уникайте блокпостів. Май при собі копію документа, що посвідчує твою особу. Повідомляй близьким про місце свого знаходження. Не вступай у дискусії та суперечки на вулиці та в громадських місцях. Домовся з близькими та друзями про фразу або умовну позначку, які символізуватимуть, що ти в небезпеці. Якщо тебе викрили та отримують проти твоєї волі, знайди можливість повідомити близьким опис місця свого перебування та місцевості навколо. Розкажи ці правила своїм друзям і знайомим. Бережи себе.